А я впевнена, що це почуття і в серці кожного. Тому зараз всі хлопці обіймають дівчат. Знаєте, кому можна, той цілує дівчат на вулиці. Темно, ніхто нікого не бачить. Для вас дуже ніжна, дуже романтична пісня. Я називається «Як я тебе люблю». Знаєте, я би дуже хотіла, щоб ми разом з вами зробили зараз особливу атмосферу на цьому прекрасному етнофестивалі. Я думаю так, що майже в кожного є на мобільному телефоні ліхтарики. І знаєте так, щоб кожного було видно, хто сьогодні. Кожен піднімає свій ліхтарик високо. Дякуємо за цю романтику, за цю прекрасну зорену ніч. Так, музику нам, будь ласка. Ліво, право. Кожен щастя шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з них розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Істинно завжди шукає, знає правду лиш той, хто любив. Та любов в світі скарбу немає, кожне слово твоє. Не зможу жити, кожне слово твоє.
дякую, друзі, за цю атмосферу, за цю романтику, за цю красу. А тепер піднімаємо наші долоньки вище. Мама малесенькі долоньки, синачі тонькі, ніжніші за все. А тепер ви, ану, мама. Браво, браво, ну що, співаємо тепер під музику. І долоньки вище. Починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі сміхається і в обіймі швидко біжить. Така малесенька іскорка, а в неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають у мить. І всі разом! Мама малесенькі долоньки, синачі тонькі, ніжнічі за все. Мама малесенькі долоньки, синачі тонькі, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, синачі тонькі, ніжніші за все. Мама малесенькі долоньки, синачі тонькі, ніжніші за все. Такий маленький прийшов до нас. Ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Близько очей твоїх можна засвітити зірки. Насправді буде такий особливий дуже момент. Я знаю, що сьогодні серед нас усіх тут є хлопець, якого дуже сильно стукає серце, якого такий особливий період у житті. Його звуть. Його звати Григорій. Григорій. Я би хотіла, щоб ти вийшов на це все. О, мамо, рідна! Насправді Григорію є що сказати, давайте ми його послухаємо. Анастасія, подождем. Настя, просимо на сцену, Настя. Настя, просимо, да. Настя, Настя!
Настя, Настя, допомагай Григорію. І так далі Григорій сам. Григорій, давай. Дорогая Настя, я тебя очень-очень сильно люблю и хочу выйти за тебя на замуж. Выйди за меня. Чи оплески, що не на ваших очах? Настя сказала так. Поаплодуйте для Григорія, для Насті. Оце любов. Оце гетто-фестиваль. Народжуйте нові сім'ї. Щастя вам, добра, любові. Будьте завжди такими щасливими. І з кожним нам нехай ваше щастя буде більше. Ну такий насправді просто неймовірний шикарний букет. Я би хотіла, знаєте, наступну пісню заспівати для Насті, для Григорія і для всіх, хто тут на площі, для всіх, хто вже відчув, знаєте, як це бути дружиною, чоловіком, і хто тільки буде відчувати, і про те, чого хочуть усі дівчата. Ви ж бачили, як Настя розплакалася. І троянди, і біла фата, ну все-таки. Поїхали! Що в мене сьогодні, як завжди, принесеш вино і білі троянди. Ти закриєш двері, запаляться свічі, і маленьке серце зап'ється сильніше. Ми сьогодні з тобою одні на землі. Ми сьогодні з тобою щасливі такі. Yeah.
тобою я назавжди.